щоб матері загиблих морських піхотинців не залишалися наодинці зі своїм болем від втрати синів. Військовий капелан отець Андрій Зелінський ініціював створення спільноти матерів полеглих воїнів. Хотілося б е, організувати майданчик для обміну досвідом для е, власне діленням спільною радістю. І спільним горем. Сподіваюсь, що е, в цій спільноті матерів морської піхоти України, до яких ми очікуємо, долучаться е, багато наших е, матерів, ми зможемо якось і продукувати якісь спільні корисні, суспільно-корисні ініціативи. Отець Андрій зазначив, що першу зустріч із матерями морпіхів буде проведено у День матері, який у цьому році припадає на 13 травня. Запрошуємо їх у бригаду морської піхоти для того, аби разом в родинному такому нашому колі згадати і їхніх полеглих синів, а наших побратимів, морських піхотинців, для того, аби їм подякувати для того, аби спільно помолитися за полеглих. Отець Андрій став першим військовим капеланом при штабі АТО, працював у найгарячіших точках. Про пережити на війні написав у своїх книгах на ріках Вавилонських і Соняхи в морській піхоті. Ми маємо три такі засадничі цінності: зокрема, це честь, відвага, відданість. І віримо, що коли в українському суспільстві якось більше лунатимуть ці терміни, більше людей спробують жити. Або приводити своє життя у відповідність до тих цінностей, то це звичайно впливатиме на якість нашого суспільства. Тетяна Бакуцька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.